чем собираешься заниматься? Кинула клич в этому людей. Это найменше, что я могу сделать. Ну да, это в твоей манере. Мам, ты хоть вдома была после 24-го? Одну повністю знищено вогнем, ще 4 частково пошкоджені. Мама, ну яка нафиг перевізниця? Гештальт-терапія. Це що за професія така? Психолог. А ми ще безпечним путем їдемо? Хіба зараз є безпечно? Їду і думаю. Що зробила не так? А я знаю, що ви обо мені думаєте. Справді? Коли чекаєш довго на розмову, а потім, коли вона стається, то думаєш, краще би не було. What do you mean nothing? What do you mean nothing? Хлопці кажуть, машинка готова, ми поїдемо.